Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». У Тернополі більше 1500 осіб тимчасово змінили місце голосування, щоб взяти участь у виборах у другому турі виборів президента України. Про це повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради Ірина Бурда. Гостями студії є Ігор Ковалик, експерт Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України, та Ольга Мазаєва, громадський омбудсмен із захисту виборчих прав у Тернопільській області. Вітаю вас! До розмови ми повернемося мить, а зараз пропоную переглянути сюжет моїх колег. Оригінал паспорта свого і довідки, яка буде підтверджувати, чому вона буде в день виборів в місті Тернополі чи не. Ну, де в нас хоче голосувати. В день виборів я прийшла до виборчої комісії проголосувати, і мене не було в списках. Я хотіла написати заяву, якесь звернення, щоб вони щось зробили, але вони сказали, йдіть тільки в міську раду. Вони помилилися з номером квартири. Щоб змінити місце голосування, там з БАМу в центр, бо я являюсь членом ДВК. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас за номером, який бачите на екрані, та ставте свої запитання. Отже, розпочнемо розмову. Пане Ігорю, на вашу думку, чи вистачило часу, аби всі охочі могли змінити тимчасове місце голосування? Ну, судячи по тому, що, власне, сьогоднішня інформація в мене є остання, що по місту Тернополі, по крайній мірі, десь коло 1700 осіб змінили місце свого голосування. І коли порівняти з першим туром, це приблизно така ж сама кількість осіб, то так немов би всі, скажімо, хто, скажімо, хотів змінити місце голосування на виборах, це зробили по місту Тернополя. І, значить, на рахунок того, чи... Власне, як це відбувалося, тут питання, по тій причині, що знову ж ситуація з великою кількістю людей, одночасно на невеличкій площадці важко людям писати заяви, третій, четвертий поверх міської ради, доходити, спускатися вниз. Ну, терпеливо, все правильно, кожен з нас хоче все-таки досягнути мети, але тим не менше, це, напевно, треба на парламентських виборах буде врахувати, бо думаю, що, можливо, більша кількість людей буде задіяна в цих всіх процесах і треба буде все-таки це якось мінімізувати їхню незручність. Ну, а так от йде все по черзі. Зараз питання за судами. Хто захоче, власне, вже зараз змінити своє місце голосування, то це можна зробити через суд. Тому моя колега. Так, ми поговоримо про це далі в програмі. А зараз маємо коментар Ігоря Процика, директора Центру суспільних досліджень «Поліс», щодо роботи відділу ведень Державного реєстру Тернопільської міської ради. Отже, дивимось. Оцінюю нормально, скажімо так. Тобто вони працювали досить інтенсивніше цього разу. Я би сказав, що це вплинуло, скажімо так, робота пов'язана з першим туром, оскільки було досить мала була інформаційна кампанія. Я вважаю, що її було досить мало поширення інформації щодо можливостей зміни місця голосування для виборців, які стосувалися зі сторони чи органів влади, чи взагалі Державного реєстру виборців, чи навіть окружних чи дільничних виборчих комісій. Цього разу, скажімо так, вже маємо надію, що зроблені певні уроки. Ось, тобто, відповідно, вони покращили свою роботу. Ми вже бачили, що вона є досить налагодженою. Громадяни мають можливість більш це зробити швидше. Відповідно, самі працівники працюють інтенсивніше. Але варто також зазначити, що сьогодні, 15 квітня, варто було б, напевне, щоб органи ведення Державного реєстру виборців працювали, скажімо так, трошки довше, тобто, як мінімум, до 6-ї, до 7-ї години. Я буквально щойно з
відділу ведення Державного реєстру виборців, тобто той, який знаходиться в міській раді, от буквально на 18:50 самі вхідні двері міської ради вже були зачинені. Як мені сказав охоронець, відповідно, сьогодні вже прийом громадян для зміни місця голосування завершений. Але тут потрібно поставити питання для тих громадян, які працюють, наприклад, до 6-ї години чи до 7-ї години. Коли їм це зробити? Тобто, я вважаю, що цей день можна було попрацювати довше. Пане Ігорю, отже, хто регламентує продовження робочого дня державних реєстраторів та чи була така необхідність вчора? Ну, як на мене, то вони на службі. Тобто всі керівництво їхнє може регламентувати їхнє продовження робочого дня чи зменшення робочого дня, в залежності від того, який об'єм робіт вони виконують і, скажімо, яким чином це відобразиться на якості їхньої роботи. Це так само важливо. От. Тому запитання мого колеги, воно як на мене, практичне. Важливо це враховувати. Ну, але з іншого боку, думаю, що наші люди ж не перший раз голосують виборці. Також ми мали враховувати ці всі моменти. І часу на цей раз було трохи менше, але, як на мене, достатньо, щоб змінити. Ну, я змінював, наприклад, своє місце голосування. Я думаю, що інші також мають цю можливість зробити. Дякую. Пані Оля, маєте додати? Хотіла б кілька слів сказати. В принципі, хочу похвалити орган ведення Державного реєстру виборців. Я спостерігала за роботою. Ми, в принципі, ще до початку другого туру ми зустрічалися з керівником, з Іриною Бордою, ми зустрічалися з секретарем міської ради, щоб налагодити ефективну роботу. Всі розуміли, що часу буде дуже мало, і реально було мало, тільки тиждень часу виявилося. Але робота була налагоджена добре. Наш орган ведення реєстру виборців збирав заяви ще навіть до початку другого туру, хоча в інших областях, в багатьох інших областях відмовляли в прийнятті таких заяв. У нас вони їх збирали і тільки оголосили другий тур, вони зразу їх почали вносити в реєстр. Тобто це вже значно розгрузило, багато сотень було заяв прийнято і розгрузило, в принципі, черги. Черги не були створені. Орган ведення Державного реєстру виборців працював в суботу і працював в неділю. Він обслуговував виборців по 200 чоловік приблизно. В ці дні змінили місце голосування. Так як звичайні дні 300-400 приблизно змінювали. Вчора вони працювали до останнього клієнта. Тобто вони не закрилися в 5-й годині. Вони працювали, поки не обслужили всіх, хто був на той час, і всіх, хто мали бажання подати. В них і так вчора було дуже багато роботи, тому що вчора тільки були створені дільничі виборчі комісії, і вони ще повинні були змінити місце голосування всім членам, які бажають виборчих комісій. А реєстр фактично і всю цю інформацію внести, і прийняті заяви, і нових, тобто, членів ДВК до кінця дня. І я так вважаю, що вони зробили колосальну роботу, і можу тільки позитивно сказати, відгук дати про роботу реєстру. Якщо людина без проблем проголосувала 31 березня, чи варто її знову перевірити себе у списку виборців, аби голосувати у другому турі виборів? Я рекомендую завжди перевіряти перед кожним туром виборів себе в реєстрі, тому що можливі всякі технічні неточності. От які ми тут чули у сюжеті, що людині не видали бюлетень на тій підставі, що не була правильно внесена номер квартири. Хоча в даному разі, я вважаю, що це неправомірне було невидання бюлетеню, і людину неправомірно позбавили права голосу, тому що технічні неточності, вони повинні усуватися в день голосування. Тобто технічні неточності не є підставою у ненаданні бюлетеня людині. Друга ситуація, якщо, наприклад, у людини змінене прізвище в паспорті вже на прізвище чоловіка, а у реєстрі місце дівоче прізвище, тоді дільнича комісія не має права видати бюлетень. Тому людина, ну, рекомендую, це, звичайно, не обов'язок людини звіряти, але я рекомендую кожному зайти все-таки зараз просто на сайт Державного реєстру виборців і перевірити свої дані. От якщо помилка в прізвищі, чи можливо все ж таки проголосувати? Якщо це технічна помилка, там буква одна, наприклад, що можливо дає можливість ідентифікувати людину, зобов'язані видати бюлетень. Але якщо це, я говорю, наприклад, інше прізвище вже, коли дівоче, зараз це ще можливо ситуацію змінити до 18 числа. Що можна звернутися з позовом про внесення змін в уточнені списки виборців і змінити прізвище на поточне, скажімо. 21 березня у нашій передачі Катерина Кондратюк, експертка коаліції громадських організацій Тернополя, зазначила, що майже всі тернополяни 1998 року народження не було внесено у списки виборців.
Отже, чому виникла така ситуація та яка ймовірність того, що тернополяни цього року народження знову не знайдуть себе у списках вже для голосування у другому турі? Ну, я знаю, що ця ситуація виправлялася в авральному порядку, і фактично переважна більшість цих виборців була внесена. Станом на 31 число вони проголосували всі в першому турі, можливо, за рідкісними виключеннями. Далі ця робота була допрацьована, і я думаю, що на другому турі ми таких питань не повинні взагалі бачити. Пане Ігорю, нагадайте, як можна перевірити себе, чи є у списку виборців? Заходите на сайт, відповідно, шукаєте себе. Якщо ви список виборців, ви це бачите. Якщо у вас немає списку виборців, тоді є питання. От. І тоді, значить, судовий позов, як казала моя колега, і можна буде це все відновити. От. Є варіанти, що не маєш можливості в інтернет зайти. В такому випадку ти йдеш на дільницю, списки виборців зараз вже в дільничих комісіях є. Завтрашнє, певно, так буде. Так. То відповідно ти перевіряєш себе по списку виборців. Знову ж таки, якщо ситуація, значить, що тебе немає, тоді судовий позов, і ти відновлюєш себе в списку виборців. Час ще є. Що робити, якщо не знайшли все ж таки себе у списку виборців? Дивимося у сюжеті моїх колег з Черкас. Юрій Єфремов проживає в Черкасах 33 роки. Перевіряв себе в державному реєстрі виборців, щоб дізнатися номер дільниці, де зможе проголосувати. Реєстр мені сказав, що у реєстрі було зазначено, що така людина є, але вона не закріплена за жодною дільницею, оскільки в неї відсутні дані про реєстрацію. Відповідно, я пішов до реєстру виборців на прийом і отримав заяву. У мене було два варіанти проголосувати. Перший – це стати на облік безпритульних осіб або піти до суду, аби суддя відновив моє право голосувати. Зі слів Юрія, на реєстрацію документів він витратив 4 дні. Каже, що в другому турі виборів президента процедуру доведеться повторювати. А зараз все повинно бути по-новому. Зараз потрібно все робити заново, тому що перший тур та другий, на думку суду, це різні вибори. І потрібно йти по новій, отримувати дозвіл суду та йти на дільницю. Речниця Соснівського районного суду Черкас Інна Попова розповідає, люди, які не включені до списку, мають отримати довідку в державному реєстрі виборців. З такою довідкою людина звертається до суду. У нас розроблені бланки, зразки таких позовних заяв для того, щоб людям було простіше їх заповнювати. Вони заповнюють таку позовну заяву, вказують причини і також додають до неї довідку з реєстру виборців і копію свого паспорту. Залежно від адреси дільничної виборчої комісії, люди можуть звертатися до Соснівського та Придніпровського судів, каже Інна Попова. Суд забезпечує розгляд таких заяв в дводенний термін, але якщо особа звернулася, взагалі особи можуть звертатися з такими позовними заявами не пізніше, ніж за 2 дні до виборів, якщо вони звертаються в останній день, то суд забезпечує негайний розгляд таких позовних заяв. Зі слів омбудсмена із захисту виборчих прав Тараса Щербатюка, сьогодні останній день, коли можна змінити місце голосування. Якщо до цієї дати ви не встигли це зробити, то реалізувати право голосу можна через суд до 19 квітня, подавши позовну заяву. У нас на Черкащині вже є прецедентні приклади, де людина без місця реєстрації через судові органи поновили її вправі реалізувати своє право голосу і внесла до списку виборців. Нагадаємо, другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас та ставте свої запитання за номером, який ви бачите на своїх екранах. Отже, пані Олю, скільки тернополян звернулось до суду, аби відновити своє право голосу на виборах президента України в першому турі? Ну, в першому турі було подано 30 позовних заяв до міськрайонного суду Тернопільського, і переважна більшість цих заяв було задоволено. Тобто у нас також суди мають таку ж практику, тобто особи, які не мають місця реєстрації, вони можуть звернутися до суду і можуть бути включені за рішенням суду у списки виборців. Давайте ми ще раз наголосимо на тому, в яких випадках тернополяни зможуть таки проголосувати на виборах, якщо сталася якась помилка, ви вже казали, в прізвищі, так? В даті народження, якщо є якась помилка, чи також можна голосувати? Закон говорить про те, що має бути виданий виборцю бюлетень у випадку, якщо є технічна помилка в списку виборців, яка дає можливість ідентифікувати особу.
Тобто, якщо одна якась, наприклад, буква пропущена або неправильно написана в прізвищі, або, як на випадку в сюжеті, номер квартири, була якась помилка в номері квартири, відповідно, це не є підстава для невидання бюлетеня. Звичайно, що якщо якісь серйозні помилки, які неможливо однозначно трактувати, що це саме ця особа, видачі бюлетень не може бути. У випадку, коли не видали бюлетень через неправильно вказану квартиру, номер квартири, що робити? Ну, звертатися до, зі скаргою до голови комісії, описувати цю скаргу. Ну, рекомендую звертатися до мене за консультацією. Я тоді направлю підказ, що робити в кожному конкретному випадку. Тому що всі випадки ми ніяким чином не зможемо зараз тут обговорити. Але зі скаргою звертатися обов'язково або заявою до голови виборчої комісії, тому що така причина, така підстава, як технічна помилка, не є підставою не видачі бюлетеня. Мешканка Херсону перевіряла себе у списках виборців, і все було в порядку. Все ж таки проголосувати 31 березня їй не вдалося. Чому? Дивимось у сюжеті. До виборів, каже Людмила Ярмолай, готувалися з онуком. Радилися, обговорювали кандидата, прийшли на дільницю, а в списках немає. Дівчина шукала, не знайшла. Ми обратились до начальника виборчої комісії. Він сказав, ну раз така справа, горсполком. Приїхали в горсполком, там зачинено. Що робити? Постукали там, подивились там, нічого нема. Ну куди йти? Що робити? Нам Людмила Ярмолай розповіла, що в державному реєстрі виборців своє прізвище знайшла і вважала, що все в порядку. Вирушаємо знову на дільницю, спілкуємося з головою дільничної виборчої комісії Наталою Смєловою. Я перевірила до виборів, що я там є. Значить, це ошибка. От списки видавались на Суворова 29. Это наш райисполком, который находится за зданием планетария, в 213 кабинете, это наш держреестр. И там все данные, вот ваши, наши, ну все, кто мы голосуем, все данные вносятся там. Держреестр сьогодні не працює. Людмила запитує, що їй тепер робити. Взяти свій паспорт, зробити копію, ідентифікаційний номер і звернутися Суворова 29, кабінет 213. Це треба зробити вже зараз, для того, щоб коли буде другий тур виборів, ви були внесені в списки. А якщо не буде? Ну, вас все одно внесуть. В будь-якому разі вас внесуть в списки. Тобто сьогодні я проголосувати не зможу? Ні, на жаль, вас немає в списках. Пані Олю, чому сталося так, що людина себе знайшла у списку виборців онлайн, а от в результаті вона не змогла проголосувати? Ну, бувають технічні, скажімо, збої, це людський фактор включається. Це з вини працівника реєстру виборців. Десь не було рознесено, ну, правильно, не були видруковані списки виборців. Причина може бути, ну, людський фактор в основному. В нас, я знаю, що у нас в цьому році, по цих уже виборах, уже навіть складений один протокол, по 212 з значком 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення стосовно невнесення у реєстр виборців або невнесення в списки виборців особи. Тобто людина, яка себе не знайшла в списку, або були помилки в списку, вона звернулася в поліцію, поліція знайшла винну особу і склала протокол. І людина буде притягнута до відповідальності адміністративної. Пане Ігорю, чи паперове запрошення на вибори, яке отримують тернополяни, чи воно гарантує те, що вони зможуть без проблем проголосувати і вони таки будуть у списках вже на дільниці? Ну, сподіваюся, що так, бо є різні варіанти, знову ж таки, людський фактор. От, може бути неправильно внесена, скажімо, внесена адреса запрошення, чи прізвище неправильно. Ну і відповідно, коли людина вже приходить голосувати, починають його шукати і можуть, знаєте, як це ж також шукати і треба знайти. По адресі, по прізвищу, а якщо і там помилка, ну це ж чисто, я ж кажу, це людський фактор. Але такі випадки дуже рідко буває, що ні по адресі, ні по прізвищу не знайдеш людини. Тобто виправляється все на місці, відразу головою комісії, секретарем і тими людьми, що працюють на дільниці. Ну, у нас зараз складніше питання в чому, що дуже малий термін розношення запрошень. Ми ж говорили, запрошення будуть роздаватися тоді, коли буде списки виборців дільничої комісії, вони виписуються, і там запрошення по цьому. І часу дуже мало.
Тому все-таки прохання виборців, щоб вони так само на це зважали. Бо маленький дуже відстань до другого туру, і якщо запрошення навіть не потрапить до вас, то все-таки ви перевіртеся, підійдіть в дільничу комісію, значить, уточніть моменти, передзвоніть, бо телефони також є в дільничих комісіях. Тобто це треба все-таки контролювати для того, щоб не було в останній момент якихось казусів. Запрошення на вибори проходили людям, які померли. Про це зазначив Олександр Дубровський на прес-конференції 28 березня. Чи коригуються списки виборців і чи буде виправлена ця ситуація? Якраз сьогодні була в юстиції, якраз обговорювала це питання. Значить, інформацію в органи ведення державного реєстру виборців стосовно померлих осіб передають органи радців. Тобто керівник має певний термін до 5 числа кожного місяця передавати інформацію про померлих осіб. Виявилася проблема з тим, що з особами, які померли не в Тернополі, хоча в нас, в принципі, діє екстериторіальний принцип ведення реєстру померлих осіб. Сьогодні ми говорили якраз юстицію про те, що, такі ситуації мусять бути виправлені. Ми встановили причину, чому так сталося. І я думаю, що на другому турі ми вже тої ситуації мати не будемо. Які труднощі виникають зараз при підготовці до виборів 21 квітня? Труднощі можна розділити на дві частини. Тобто труднощі, скажімо, виборчих комісій, дільничих, зокрема, та я вже зазначав, що значить тільки от сформовані відразу списки виборців, запрошення, тут дуже багато роботи в них. Є інші труднощі, значить, самих виборців, бо так само це дуже малий термін зміни місця голосування, це, скажімо, запрошення, це різні, скажімо, моменти, які, скажімо, не вписуються в швидкий графік проведення виборчої кампанії. Ну, можливо, ще труднощі можливі передбачити в тому, що спостерігачів, наприклад, буде менше на виборах, ніж от, в першому турі. Це так само важливо. Я скажу навіть не з того приводу, що буде, щоб менше людей буде дивитися, щоб, скажімо, не було помилок або порушень на виборах, а в тому, що все-таки спостерігачі – це частина тих людей, які разом з дільничою комісією, які проводять вибори. Вони допомагають багато в чому і людям, і допомагають дільничим комісіям, тому що це ж взаємодія протягом цілої доби практично. І, скажімо, з дільничим комісіям буде складно, дійсно, тут. Хоча під рахунок голосів, я так розумію, буде відбуватися швидше, бо це всього на всі дві, скажімо, кандидатури, то з цим буде трошки простіше. Процедурою буде складніше проведення голосування. З підрахунком буде простіше. Пані Олю, можливо, маєте щось додати? Які труднощі зараз виникають при підготовці до виборів? Ну, я абсолютно згідна з Ігорем. У нас про це питання зменшених термінів, скорочених термінів, відповідно, і з формуванням комісії трошки були проблеми з дільничою комісією, тому що не вистачало людей на всі комісії, щоб укомплектувати в мінімальній кількості. Але ці питання вже вирішені станом на сьогодні. Комісії починають дільничі свою роботу. Ну, традиційні проблеми, це, я думаю, що це ми теж будемо старатися вже з міською радою вирішувати до вже парламентських виборів. Це для маломобільних груп, яким чином добратися до дільниці, оскільки не всі дільниці на першому поверсі, не завжди є пандуси, майже ніде немає кнопок виклику. Тобто такі питання також потрібно робити. Тобто максимально потрібно спростити людям участь у виборах, на всіх виборах. І на завершення, які порушення зафіксовані на даний момент під час виборчої кампанії? Ну, найчастіше порушення – це було розміщення агітації без вихідних даних. Це було топ порушень в цьому році на цій виборчій кампанії. Далі було розміщення агітації в місцях, які заборонені, ведення виборів, агітації людьми, які не мали права її проводити. Ну, а далі це вже одиничні випадки, одиничні порушення. Дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що у нас в студії були Ігор Ковалик, експерт Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України, та Ольга Мозаєва, громадський омбудсмен із захисту виборчих прав у Тернопільській області. До побачення!